Доброго дня. Сьогодні ми спілкуємося з головою Комітету Верховної Ради з економічної політики, заступником голови фракції «Народний фронт» Верховної Ради України Андрієм Іванчуком. Пане Андрію, вітаю вас. Добрий день. Пане Андрію, вже кілька тижнів в Україні триває, кілька місяців навіть триває політична криза, і кілька тижнів тривають переговори щодо коаліції. На якому етапі зараз, за вашою інформацією, ці переговори? Чи є наближення створення нової коаліції, як я розумію, в парламенті? Як ці переговори закінчаться? Ну, політична криза, вона штучна, по-перше. Це дивно навіть спостерігати, коли члени коаліції, які більше року тому об'єдналися для того, щоб здійснювати коаліційну угоду і нести спільну відповідальність за те, що відбувається в країні, в тяжкий для країни час, зараз змагаються, хто красивіше вийде і скоріше вийде з коаліції. Ну, це таке певне... можливість відійти від відповідальності, але я вважаю, що правильно не ховатися від відповідальності, а шукати шляхи вирішення цих проблем. Що стосується коаліції, вона є та, яка на сьогоднішній день є формально юридична, але йдуть переговори про створення нової коаліції в діючому парламенті. В вівторок навіть були установчі збори такої коаліції з участю трьох фракцій – Блоку Петра Порошенка, Народного фронту і фракції «Батьківщина». Вони нічим не закінчилися, трошки були розбіжності в послідовності формування коаліції. Але, на мій погляд, парламент – це його обов'язок, депутати повинні визначитися, хто готовий далі продовжувати ті реформи, хто готовий далі підтримувати уряд в співпраці з міжнародними валютними організаціями. І ці депутати повинні або взяти за основу діючу коаліційну угоду, або зробити якийсь там додаток до діючої коаліційної угоди. Її треба проаналізувати, тому що багато чого вже зроблено за цей рік. І тому треба на наступний рік запланувати першочергові якісь кроки, що необхідно зробити в першу чергу. На сьогоднішній день йдуть переговори про створення коаліції для того, щоб змінювати діючий уряд. Тому що ви знаєте, що в уряді зараз є і вакансії, в уряді є і міністри, які там, до яких депутатів є певні зауваження і пропозиції по якихось там кадрових перепризначеннях. Багато чого відбувається, дискусії стосовно там керівника уряду, розкачується ця така лодка, і ситуація надзвичайно складна. На вашу думку, що в першу чергу стоїть на заваді створення нової коаліції? В чому основна проблема? Та проблем ніяких немає. Створення коаліції – це коли 226 народних депутатів об'єднуються навколо одної ідеї, навколо одного бачення, пишуться в коаліційній угоді, підтримують, обирають чи підтримують свій коаліційний уряд і реалізовують свою програму через виконавчу гілку влади. Тому що в нас парламентсько-президентська республіка і в нас така конституційна реальність. Коли буде 226 депутатів, які готові далі продовжувати реформи, деколи непопулярні, деколи реформи, які дадуть результат не сьогодні, на сьогодні, а яким потрібен час для того, щоб змінити ту пострадянську систему, яка була в нас в країні. Але ми не видумуємо велосипед, ми працюємо з європейцями, ми працюємо з Міжнародним валютним фондом. Це всі експерти, які вже знають, які країни представляють, які пройшли цей шлях. І ми повинні навпаки прискорювати цей процес реформування за рахунок того, що нам нічого не треба видумати. Ми беремо модель, адаптуємо її до України і реалізовуємо її в життя через закони, через нормативні акти, через політику українського уряду. Зараз ви бачите 226 депутатів для нової коаліції у парламенті? Станом на зараз? Станом на зараз я їх бачу, але є така проблема, що певні депутати, юристи, там, фахівці трактують норми українського законодавства, що коаліція повинна бути створена фракціями. Тобто не заборонюється індивідуальне членство, але саме її створення, дехто там дискутує, знаєте, кажуть, два юриста, три точки зору.
і кажуть, що фракціями. На сьогоднішній день фракції Народного фронту і фракція Блоку Петра Порошенка в вівторок на установчих зборах чітко дали зрозуміти, що вони готові до будь-якого формату співпраці. Підтримка старої коаліції, підтримка старої коаліційної угоди, внесення доповнень, створення нової коаліції чи написання нового коаліційного документу, ну він не буде нічим відрізнятися від того, який в нас є, тому що ми не можемо змінити якийсь курс чи вектор, тобто країна розвивається в напрямку європейської якоїсь орієнтирів, і нічого не відбудеться завтра, що ми там повинні робити не те, що ми робили останні півтора року. Судячи з ваших слів, тоді вся проблема лише в кадрових призначеннях, зокрема в посаді прем'єр-міністра, напевно, так? Якщо коаліційна угода лишається старою, її базові принципи лишаються старим, то тоді все питання лише в уряді? Уряд це похідне від коаліції. Коли є коаліція, коли вона стабільна, коли вона нормально працює, то вона, повірте мені, що і затвердить і хороший склад уряду, і не буде там вакансій, і не буде претензій якихось кадрових до тих чи інших міністрів чи до очільників, не буде претензій до програми, до того, що уряд робить, і воно буде, знаєте, такий взаємна робота. Тому що коаліція і уряд – це невід'ємні речі. Уряд – це похідне від коаліції. Зараз у нас є проблеми з коаліцією, тому у нас є проблеми і в уряді. Тільки ми вирішимо 226 голосів в коаліції, яка буде працювати і не буде оцього такого, знаєте, хто скоріше вийде і хто кого краще покритикує з членів коаліції. Тоді буде, зразу ми відчуємо і нормальну роботу, і уряду, і кадрову політика буде абсолютно нікого не викликати ніяких питань. Тому що те, що зараз, ну ви ж розумієте, коли в уряді є вакансії для нашої країни в такий тяжкий, скрутний час, це ненормально. З огляду на дискусії щодо посади прем'єр-міністра, наскільки я знаю з офіційних та неофіційних заяв представників фракції Народного фронту, Арсеній Яценюк готовий написати заяву про відставку при виконанні низки умов, зокрема щодо формування коаліції з фракцій. Тобто, коли будуть більше 226 голосів у парламенті, сформовані числа представників фракцій, а не на основі індивідуального членства. Якщо блок Петра Порошенка, як зараз про то дуже часто говорить, добере депутатів числа позафракційних до своєї фракції, якщо це будуть лише фракції блоку Петра Порошенка та Народного фронту, Арсеній Яценюк піде у відставку? В чому проблема? Що Верховна Рада до осені не може вже на цій сесії ставити питання про недовіру Кабінету міністрів. На що, коли лунали, ви знаєте, що це вже така ланцюг звинувачень Арсенія Петровича там в сумасшедших якихось багатомільярдних корупційних скандалах, які нічим не підтвердились, обливання постійно прем'єр-міністра брудом і звинувачення в тому, що тарифи не обґрунтовані, що буде катастрофа, це теж нічим не підтверджилось, субсидії працюють, люди абсолютно нормально пройшли межу. Все те, що відбувається, це вся істерія, і в тому числі нова хвиля дискредитації Арсенія Петровича, що нібито він тримається за крісло, це зроблено тільки з одною метою. Це продовження тої дискредитаційної війни проти прем'єр-міністра України. Тільки для того, щоб йому не вдалося, щоб він не зміг далі продовжувати цей курс. На що Арсеній Петрович, на мій погляд, дуже чітко дав відповідь, що, шановні друзі, не стоїть питання, подасть Яценюк заяву про відставку чи не подасть. Ми відповідальні люди, ми взяли на себе відповідальність, ми робили непопулярні рішення. І коли зараз там закидають такі там слова про рейтинги чи не про рейтинги, виборів на сьогоднішній день немає. На останніх виборах Арсеній Петрович зайняв перше місце. Як кандидат в прем'єр-міністрі почав проводжувати ці реформи, які на сьогоднішній день, якщо б всі уважно їх читали і не лякали би суспільство, а показували, які вони дадуть результат, воно було б зовсім інша ситуація. А коли в нас в країні відбувається ця ситуація взаємного поборювання, коли всі воюють проти всіх, от ми отримали такий результат – недовіра до влади. Тому що люди дезорієнтовані. Ви подивіться, що відбувається, що л'ється на людей з екранів телевізорів. Тому, коли буде
коаліційна угода, який буде прописана для Арсенія Петровича Яценюка, для всіх членів Народного фронту, що ця коаліція буде робити, що ми продовжуємо курс реформ, що ми продовжуємо європейську інтеграцію, що ми продовжуємо боротьбу з корупцією, що ми продовжуємо децентралізацію, лібералізацію ринків. Нема питань. І не буде вистачати для 226 голосів Народного фронту, Народний фронт зайде в таку коаліцію. Якщо буде ключовим для членів по коаліції якесь таке, знаєте, особисте несприйняття кандидатури діючого прем'єр-міністра, і буде бажання, щоб цю коаліційну угоду і програму реалізовував інший очільник уряду, я переконаний, що Арсеній Петрович продемонструє країні і всім, що все, що він говорив, все, що він робив, він в цьому послідовний. Йому не важливо, чи він буде прем'єр-міністром, чи він ніким не буде. Йому саме основне, щоб реформи і той курс, який два роки ми застабілізували ситуацію, він врятував країну, він думав тільки про одне – щоб не допустити банкротства України, дефолту, щоб платити зарплати вчителям, лікарям, пенсії, щоб платилися вчасно, і щоб фінансувалася наша обороноздатність. Щодо, щодо економічної дуже політики. Дуже великі гроші йдуть на захист нашого суверенітету. Щодо економічної політики. Ви голова профільного комітету Верховної Ради, і одним з мотивів цієї політичної кризи, яка є, дуже часто називається приватизація. Нещодавно, зокрема, через ваш комітет пройшов закон, який дозволяє почати приватизацію в Україні знову. Як ви думаєте, цей процес пройде спокійно взагалі, і коли він почнеться? Для мене це така вже, я не знаю, вже скільки років я б'юся за те, щоб дати можливість Фонду державного майна провести масштабну приватизацію державних підприємств в Україні. З декількох причин. Перше, я вважаю, що всі ці державні підприємства – це такі токсичні активи, які – це ґрунт, де і зароджується оця корупція, про яку всі так багато говорять. Тому що корупція на верхах, яка вона була раніше при Януковичі, в яку ми всі стикалися, ви пам'ятаєте, це все було ініційовано зверху вниз, її як такої немає. Але залишилися, ну, люди всі залишилися, система не поміняна. Багато що треба що зробити, і особливо в тих підприємствах державних, в реальному секторі економіки, держава не може все проконтролювати. Ми дійсно багато що зробили. Для топ-підприємств, яких є 50 і більше, треба проводити міжнародний аудит. Ми багато зробили запобіжників, але це воно не вирішує всі проблеми. Державні підприємства, які не являються стратегічними, вони повинні бути продані. Коли почнеться це? Ну, декілька разів ми вже вносили ці законопроекти. У нас є такий так званий законопроект, який визначає перелік підприємств, які не підлягають приватизації. І ми хотіли там прибрати там більше тисячі підприємств. Для того, щоб Фонд державного майна мав можливість звернутися до уряду, аргументувати, які підприємства треба продавати, на яких умовах. Тим більше, що у нас зараз вже є гарне законодавство про прозорість цієї приватизації. Ні в кого не буде ніяких там, знаєте, спроб якось з кимось про щось домовитися. Ми наполягаємо на тому, що це все було публічно, прозоро, щоб всі могли прийняти участь у цій приватизації. І навпаки, представники країни-агресора не могли. Дуже гарно прописані ці всі механізми. Щоб, ну, як ми пояснимо людям, якщо, там, наприклад, якісь російські компанії, які представляють країну, яка фінансує війну, будуть приймати участь в приватизації наших якихось там підприємств. Тобто і це врегульовано. І на сьогоднішній день приватизація – це вирішення, основне лікарство від, для подолання корупції. Дякую. Тому що всі ці міністерства, в яких є там тисячі підприємств, їх треба декапіталізувати. Міністр не має права і не повинен підписувати там накази про відпустки директорам підприємств. Він повинен приходити в міністерство і займатися галузевою політикою,
Розумієте, він повинен займатися якимись там законодавчими ініціативами, лобіювання там галузі, яку він представляє, а не займатися господарською діяльністю і думати, кого своїх родичів, на яке підприємство призначити. Тому, коли ми це змінимо, відбудеться така, це буде зовсім інша країна, і в нас дуже багато питань відпаде. Дякую, пане Андрію. Дякую, на жаль, наш час вичерпаний, мусимо завершити. Дякую, що знайшли час. Дуже приємно було, спасибі вам.